взяли хлопців на штурм. Розпочали концерт. Постріл. І от вони вирушають. Першу годину, нора, 40. Взяли пленного. Ще три росіяни і здаватися. Ви, це ви з штурма? Та так. Слава Україні, хлопці! Слава! Вам! Зайшли без втрат, все добре. Трохи жарко, а так нормально. Ну, маленько, де ти знаходиш? Іноді печально буває, але сьогодні нормально. Їдемо зараз із хлопцями із 80-ї окремої десантно-штурмової бригади на бойове завдання, на точку, звідки штурмовики будуть висуватися, відбивати у росіян ще один клапан нашої дорогоцінної землі. Тут, як ви вже знаєте, успішно кілька тижнів тривають штурмові дії, а сьогодні побачите на власні очі, як взагалі це відбувається, наскільки це важка робота. Завдання взяти штурмом декілька окопів, які знаходяться в лісовій посадці. Отже, ми висуваємося з точки, пересуваємося тихим методом та штурмуємо посадку. Останні кілька тижнів ми бачимо успіх на цій ділянці, так. Що значно вдалося просунутися. Звісно, так. Це ми працюємо майже через день. Тобто, дійсно, роботи дуже багато, але вона стоїть того. Кілометри йдуть, ми працюємо, все добре. Втрати також є, і це без цього ніяк, але вони мінімальні. Завдяки тому, що працюємо професійно, злагоджено, працюємо, знаємо свою ціль. А ми ще будемо вас чекати і потім довго будемо записувати після, коли буде втомлені, виснажені. Добре. Все, дякую велике, удачі. Будь ласка, дякую. Хлопців на штурм. Сподіваємося, що все буде добре. Віримо в це. Тримаємо кулачки. І зараз поїдемо на командний пункт, звідки теж буде видно, як відбуваються самі штурмові дії. Так, ну на багі ми ще не їздили. Їли? Ні, нормально, нормально. Кілька тижнів тому росіяни стояли тут, да? Умовно кажучи, так. На той стороні те ж саме були орківські позиції, успішно відбиті 80-ї бригади. Уже набагато кілометрів вперед просунулися? Трохи є. А ми не зупиняємося. Оце, що ми чуємо, розривається і розривається. Оце бах-бах-бах. Бах-бах-бах, то виходить. Безпечно, що тебе не змінило.
чуємо весь час, свистить над головою, але це нормально. Це працює наша арта, вона зараз подавляє противника, аби він не міг відбивати штурм. Тобто це нормальні свисти і вибухи там далеко. Розприйняв. Після авіанальоту попали, здається, по БК. По чомусь, що файно горить. От воно горить. Так. Є розрив. А це, власне, наші хлопці працюють ртою. Ми спостерігаємо розрив в нашій посадочці. Не в нашій, в їхній. Це от виходить, що при таких постійних вибухах, при таких от постійних прильотах ніхто особливого бажання піднімати голову не має. Це дає можливість нашим хлопцям підійти достатньо близько, щоб вже стало пізно піднімати голову. Ну і також відсікає підхід з резерву. Основна задача – бачити все. Тобто ми спостерігаємо за підходами ворога, щоб не підтягнули резерви, ми допомагаємо нашій арті. І так само в багатьох випадках ми іноді супроводжуємо групу безпосередньо зверху, на низькій висоті. Тобто те, що хлопці бачать знизу, воно відрізняється від того, що я бачу там з 30 метрів зверху. І вже на прямому зв'язку з хлопцями по рації в режимі реального часу там вказую, куди їм більше звертати увагу. Чи там звідки вогонь ведеться і такі речі. Кайфую, просто кайфую. Я дуже цікавився цією темою, як тільки почалась війна. Деякий час до цього я працював на трошки іншій посаді, але не так давно вже місяця два-три. Я привівся на розвідника і прямо тримаю задоволення від цього. І від того, що я бачу, і не від цього. Взагалі найбільше подобаються моменти хорошої взаємодії, хорошої роботи, коли і управління, і артилерія, і штурмовики всі разом, всі щось роблять, і у всіх все виходить. А ти такий, я беру в цьому участь. Дуже подобається, коли робота виконується і виконується добре. Ой, курва. Касети або фосфор. Бліндаж труситься. Росіяни прокинулись, почали по нам працювати, по нашій арті. Геннадій, ще розпочали вже. Прийом. Здалеку буде? Та ні, трошечки. На зв'язку. Твій вихід. Плюс. Так, ти піднімаєшся? Я вже дивився. Добре, бо зараз буде працювати бронегрупа. Там через деяких маленьких приїде, подаруночки буде роздавати. То ви трохи там поакуратні. Плюс, прийняв. Це ми його чуємо, так? Відпрацьовує, так? Одна вогонь. Нижче забирає. О. Розпочали концерт. Постріл. Плюс. Плюс.
І от вони вирушають. Цілі виходи зараз пішли, може почекаємо. Мало за трубу не зайди. Чи групи заходять по малюнку, да? Да, заходять. Просто кант, походу, розчищає. Постріл. Стан справ, прийом. 4-5. Плюс-плюс. Наскільки продвинулися? Я знаю, ну скільки, блін, кілометрів 5-7 за пару тижнів. Ні, ну кожна штурма там десь приблизно там до 700-800 метрів. Зараз це поля, ну точніше це ліса зараз ідуть. Посадки такі дрімучі, то трохи складновато. Ну як трохи, ні. А собі сложновато. Ну, якщо це просто там, дерева штучно висаджені, то це одне. А коли бурілом, от, наприклад, як зараз буде посадка та стара, то навіть не посадка, а це кусок лісу, то там дуже складно. То хлопці заходять 2-3 метри, вже нічого не бачать. Дуже обережно просуватися треба. При наступі, звичайно, потерь більше. Це дуже важко. То важка праця. Хлопці роблять таку справу, інші можуть просто цього не стягнути. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Стяжечка. Віктора. Хай гляне по своєму напрямку. Вони там сидять вже перед самим цим. Хай загляне, вигляне туди, щоб не залазив, чи там є, що немає. Плюс. Наблюдай за цим сектором, там прямо історію. Я зараз підійду, пацанам скажу там. Вони ж ярок оцей гляну. Накинути трохи бій. Але вода перегоре. То зблизься. Що він хоче, якщо ні, то вмочить. Вертольоти. Да я думаю, що він жити хоче. Зліва від тебе ще хтось є? Від тебе, від тебе. Вліво є? А? Ну, все буде нормально. Все, зайди. Мішань. Взяли пленного. Плюс визиває зв'язних і забираєш. Акуратно в сектора криєм. Ні, хлопці, акуратніше. Він може не один.
Бо якогось камікадзе нам ще не вистачало, якщо він один там сидить. На першу годину, на першу, на другу годину одиночні вистріли, як прийняв прийом. То по краю? Плюс, плюс. Це там? 40, 40 метрів. Плюс прийняв. Від тебе на першу годину нора, нора, перекладка там зависла. Як прийняв прийом? Плюс прийняв, далеко від мене. Торок, прийом. Далеко від мене вона на час. Їм прийом. А я в на зв'язку. Одиночні вистріли, то друзі праворуч. Ну, гарні, гарні друзі. Звісно, звісно. Плюс, плюс. Оновлення, чому росіянин залишився один на позиції. Та долбаний. Може, свої саме його кинули там. А може, він навпаки сам туди прийшов, чернувся і забув, де знаходиться. Потягу їх сюди вправо, а я так по-бистрому, а я зустріну тих чуваків, відправлю їх туди вниз. Плюс. Десь тут зразу йде оце пані Яр. Да. І по Яру йде ще такий Яржик, пані. Да. І оце на хвилінні оборони, блін. Да, розкопують. Да, да. Можна, але просто що ти знизу вверх будеш дивитися. Ну трохи так, да. Там 2 метри, типу, то, де ти мене бачив. Ні, там яр спустився, якщо так. А ні, то ми перед яром заляжемо тут, щоб не в яру бути. Кажу, добре, поки так, а зараз побачимо. Що плюс? Надо вдома, поки не буде в тебе. Просто не буде біля тебе. Друзі сообщили, що там, блядь, в бліндажі ще сидять, блядь, 2 п***ера. І вони забігли там, бо наші вже там близенько підходять. Добре, я зараз Юрій скину. Ага. Все, Саш, дякую за... Вони ще будуть працювати там, але, ну, на всяк випадок хлопцям передати. Обережно заходимо, через гранату. Тільки що друзі доповіли, що от з той квадрат, то що я кидав для друзів сера мобільного, зняли з п'ятерки і побігли в нашу сторону вже. Ну, все рівно. Їбали, добре. Да, ну трохи все рівно обережно. О, це тут все в деревах, це все, блядь, бліндажики у них. Робота самоскиду буде зараз. Там, Рівно. Полетів коптер зі скидом. Там граната. Це наші вже просунулися туди, де до сьогоднішнього ранку ще були росіяни. Так. На кількасот метрів? Ну, приблизно десь 150 метрів. Що сталося? Може, друзі посунути? Ще три росіяни і здаватися. То це може всі, які були на цій позиції, чи ні? Чи просто решта відступили? Вони, коли будуть допрошені, вони скажуть. Я так розумію, що... дезорієнтовані взагалі росіяни, і вони зрозуміли, що їх в кліщі взяли, бо оттуда арта, а отсюда штурмові групи. І вони вирішили здатися. Хлопці супер відпрацювали, все чисто, зачищають,
все грамотно, пройшли, всі цілі виявлені, всі знешкоджені. Плюс, блін, працюйте акуратно, працюйте акуратно. Відробляйте роботу і робимо лінію. Коли будете робити лінію, пройдись, будь ласочка, і попроси, як для рідних робити. Плюс-плюс, потім же ж нам же ж заходити. Плюс прийняв, що зробимо. Але спочатку зачистити все. Команда закріплення заходить, то вже означає, що вони свою роботу виконали, вони закріпляються і потім по команді є така бажає здоров'я, вони знімаються і. Зараз вони вже закріпляються. Вони зараз чистять там, а потім будуть закріплятися, і він пройде те, що я передавав. Він пройде по всім позиціям, щоб як для родних рили копи, позиції і таке інше. А, вже купаються? Так, да, так, вони зараз заходять, розтануться. Що, попився? Це наші штурмовики вже окопуються, бо вони вже зачистили свою зону, яку їм треба було зайняти, і тепер треба тільки закріпитися і дочекатися, поки прийде група, яка буде сидіти там на тій позиції, на новозайнятій. Слава Україні! Героям слава! Ви з штурма? Ви з штурма? Та так. Ну, маленько, де ти знаходишся? Ну, маленько. Слава Україні, хлопці! Героям слава! Вам! Як ви? Що, слава Богу, все добре. Процвітаємо. Божою поміччю все вийшло. Хто росіян кулом брав? Рома брав. Рома, розкажіть, як це сталося. Ну як? Тут прийшли, захватили, взяли. І все. Ходового не робиться. Вони були відрізані. Останні втікли, вони лишились, виходить. Так, вони осталися так самі. Круті хлопці. То росіяни від вас тікали, так? Так. Так. Вони, ті, що троє здалися в полон, вони просто хотіли жити та й здалися. А деякі не хочуть здаватися. Зараз важко, кожен раз страшно. Просто дякувати Богу. Кожен раз по-своєму. Так, обійшлося без втрат. Слава Богу, з молитвою. І надіюсь, так завжди буде. Це ви у того першого взяли, який типу був під наркотичними речовинами? Невідомо під чим він був точно не в нявному состоянні. Його теж передали, да? Бо ми трьох бачили. Так. Він самий перший. Він застали його зненацька, він спав босий в окопі. Зненацька його заскочили. І все. Він не очікував, що ми просто підійдемо. Так, ну, знімайте мене, я вам щось покажу. Я на викликав. Бо є паспорт наших противників російської, тому що ми також не вміємо. Це сьогодні? Так, це наші клієнти, як кажуть. Раби. Ну, і там всякого такого.
Ми дуже раді, що ви в такому класному настрої, хоч і дуже втомлені. Хто ще говорив з нами? Бажаємо здоров'я. Бажаємо здоров'я. Класно, це ми вас записували, так? Да. Перед... Як ви? Нормально, все чітко, пройшло красиво. Як ви без катання? Було більше спокійні, ніж всі. Походу, це що ви були. Так, ми будемо приїжджати тепер, бачите, ми хороший талісман. Тоді ми беремо з вами. Михайло, як ви? Супер, чудово. Ви як? Все добре? У нас все прекрасно. Я бачу, що ви якийсь не дуже втомлений, чи то, що ви в масці, то всі... А ви? Це тренування все. Хто маска закриває? Він у нас спортсмен. Він бігом займається, не п'є, не курить. Як пройшла сьогоднішня робота? Спокійно, досить спокійно. Зайшли без втрат, все добре. Трохи жарко, а так нормально. Що ви хотіли знати? Так росіяни втекли від вас, виходить? Ну, звісно. З таким наміренням ми туди йшли, щоб вони тільки це робили. Ми ж туди для того і зайшли, щоб вони втікали. Ну, я бачу всі втомлені, але в прекрасному дуже, настрої. Дуже, дуже сильно втомлені. Порядка, кожну минуту присідаєш, бігаєш, пригаєш. Так що вони нормально виматує. За 20 хвилин можна впасти. Так що це не сильно, як то кажуть, хороша робота, але треба займатися цією. Особливо з кулеметом. Так, да, особливо пулеметчикам. Їм треба ще тачку з собою брати. Тяжело, тяжело переносить зброю. Кулемет, а хто кулеметник? Є тут багато кулеметників. Ви кулеметник? То як ви себе почуваєте? Ну чого, добре. На 18 вже з кулеметом ношуся півроку вже привик. Важко, важко. Зброя важка, але вона ефективна. Дуже сильно знешкоджує ворогів. Хтось ще щось хоче сказати про сьогоднішню роботу? Сьогодні було найкраща робота з усіх. Ми всі живі. Такі, що зайшли, ми всі живі. Вони ще всі здорові, без поранень, без нічого вийшли. Тяжко, це саме головне. Ми за це отак пальці тримали, там сиділи, кулачки за вас тримали. Дуже сильно. Ну, слухайте, скажіть, бо людям здасться, що завжди так легко, ну, як легко, важко, але що росіяни тікали. Це так часто буває? Ні, не завжди. Буває, засідають, приходиться їх оттуда за груді витягувати. Так, нормально. Іноді печально буває, але сьогодні нормально. Якщо дивитися з точки військової, це дуже величезна і важка робота, яка вимагає величезних передбачень всьому надлюдських таких ресурсів і сил, ну, заради того, щоб відбити хоча б 200-700 метрів при кожному штурмі. Ваш побратим мені за кадром сказав, що у вас було поранення. Два поранення було. Перше поранення отримав на Білогорівці під час штурмових дій на переправі. Це було минулого року, якщо бути точнішим, 11 травня. А минуле поранення я отримав 25 січня під час штурмових дій на напрямку Креміна, під час штурму околиць Креміної. І ви знову тут? Так, пролікувався 2 місяці і вернувся. Я не можу це не спитати, тому що це, ну, тобто це виникає ця думка, чи після поранень не страшно йти на штурм? Я скажу, що будь-яка людина боїться, але ми відрізняємося тим, що ми свідомо приходимо в армію і свідомо робимо свій крок заради того. Ми прекрасно всі розуміємо, що будь-який момент ми можемо загинути. Я фанатик своєї справи, я прийшов 17 років свідомо служити українському народу. Навколо мене оточені людей, зараз є певна група людей, з якого ми починали з 18 років. Коли ми прийшли ще всі 18 років, з 19-го року, ми служили в одному підрозділі, розвивалися, ми пройшли безліч ситуацій. Для мене занадто буде важка втрата будь-кого з цих людей. Тому що це як сім'я, і я більше часу провів з цими людьми, ніж вдома і з сім'єю. Люди дуже чекають контрнаступу масивного і, тобто, ну, є ось це підігрівання, накал. Чи вас це якось зачіпає, чи ні? Ну, як сказати, як дивитися на цивільне життя, як там живуть люди, як вони розсуждають. Вони не можуть зрозуміти того всього, що відбувається тут, тому що це все треба відчувати, бути, пережити, впутися в то все і розуміти. Але мене, ну,
понятна справа, що мене це трохи дратує, тому що вони не розуміють, як нам тяжко це все дається і скільки треба прикласти зусиль для того всього і ресурсів, щоб зробити якийсь удалий штурм, продвинутись на 200, на 700 метрів вперед. Я попросив би цивільних занадто більше зразки свідомості і більше зацікавленості в реальній ситуації на фронті. Тут за кадром пролунало, що у вас було 4 поранення. Що це за поранення? Золотарівки, Білогорівки, в Спірному і тут вже от останній раз. В січні місяці трохи прилетіло. Ну, лікувався, поїхав. Ви дуже легко про це розказуєте, так знаєте? Так я відповів, ну, живий і все. Зі мною нічого не станеться. Ще у боженьки, мабуть, на мене багато планів. Ой, дуже в мене класна історія. Як я отримав свою повісточку, я пішов в гори з палаткою і своєю собачкою. От. І спускався вже з Пилипця, спустився з Шипоту, в Пилипці стопив машину до станції Воловець, щоб на поїзд встигнути. От. І застопив бобік з вояками, які дали мені поїздку. От. Ну, я такий, ну, добре. Ну, чесно скажу, що я сам прийти трохи став. Але знаєте, коли я вертався в березні з Норвегії в Україну, я розумів, що я можу бути в армії. Тобто дали мені поїздку, я не відбувався. Потім зрозумів, що мені там трошки тяжковато. І треба додому. З абсолютним усвідомленням, що куди я їду і де я можу опинитись. На сьогодні все вдалося. Саме головне, ми зберегли життя і здоров'я своїх воїнів. До заходу хлопці наносились якісь вогневі ураження, і воно наносилось не один день, і воно наносилось і в ніч, і в день. Тому є результат всього цього комплексного заходу. Так само, я думаю, що вони подивилися, що противник, тобто ми для них дуже сильні, і вони вирішили трошечки відійти. В норках, які були там всякі їхні окопи десь неподалік, є вони. Тому вони, скажімо так, нікуди далеко не відійшли. І на це розраховувати не можна. Вони теж не такі зовсім прості, щоб так взяти і все уйти. Якщо частина відходить, то частину вони залишають. Надіються на те, що люди подивляться, що нічого нема, підійдуть впритик і так можна понести втрати. Тому штурми – це ніколи не легко. Легко, скажімо, можна тільки втратити людей. Тепер відпочивати будете? По-любому. Тільки не знаємо, скільки. А скільки зазвичай? Все залежить від ситуації. Якщо ситуація на стрьомі, віддихаємо менше. Якщо ситуація дозволяє відпочити, відпочиваємо. Ага. Все, погнали! Щасливо! Все, щасливо! Будьте так само героями, як ви!